спорткомплексі «Зоря» на цьому тижні розпочався капітальний ремонт басейну. В даний час на об'єкті тривають демонтажні роботи. Далі ремонтники підсилять чашу басейну і зроблять облицювання. Коли перші відвідувачі зможуть потрапити до відремонтованого приміщення, знають наші журналісти. Вартість запланованих робіт – 5 мільйонів гривень. Використовують кошти, які були отримані від спорткомплексу під час передачі його на баланс міста. Вибирається плитка, вирішується питання там з розмітки спортивної цього басейна. Підрядник є на місці, з підрядником підписаний договір і відповідно будемо мати десь там восени вже готовий плав басейн. Кошторис передбачає демонтаж старої конструкції, гідроізоляцію чаші басейну та облицювання приміщення плиткою. Чаша – це віддільне стояще здання, воно стоїть на собственному фундаменті. Тому ми його усилюємо, проведемо гідроізоляцію, іспитання басейну і, в принципі, як сказав Сергій Ніколаєвич, осінню ми повинні відкрити цей басейн для використання жителями міста Ніколаєва. Якщо говорити про ремонт всього спортивного комплексу «Зоря», тут розрахункова вартість без виготовлення робочої документації приблизно 55 мільйонів гривень, розповів Сергій Корінєв. Ми плануємо ці роботи, у нас є ескізна частина проєкту, фактично це перша частина проєктної документації «Стадія Е» по відновленню всього спорткомплексу «Зоря». І ми плануємо в цьому напрямку так само рухатися і працювати. Заступник міського голови каже, сума у понад 50 мільйонів гривень для міста завелика, тому ведуться переговори про співфінансування з державного бюджету. Я взагалі вважаю, що такі об'єкти мають підтримуватися державою, і ми подавали документацію на підтримку держави. В цьому питанні розраховуємо на позитивне вирішення цього питання. І думаю, що найближчим часом будемо всі святкувати те, що нам держава допомагає. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.